В общем, ми вибрались по гриби. Все, я зроблю маленьку паузу в збиранні грибів і покажу, що ми маємо станом на сьогодні. Тинц. Це я натрапила на таку галявинку. Я вже трошки на неї зрізала, але руки в мене вже просилися. Зупинися! Зупинися, зніми оцю всю красу. Це така галявинка, на якій я зараз відсніму це от все. Я не знаю, скільки в мене часу піде на збор. Грибунці красавці такі. Да, ми з Жульбарсою тут збираємо гриби. Вон Жульбарса моя бігає рядом. Я в восторгі. Мені все подобається. Красота. Жульбарс, сиди. Вот, да. Помощниця. Пошла срізати. Смотри, що я знайшла. Жульбарс. Які красавці молодці. Где-то теж все маслянки. Раз, раз, раз. Сховалися такі. Ой, ну це просто кайф кайфовий. Даже якщо б я нічого не насобирала, я б все равно кайфанула от походу здесь. І вон ще. В общем, вот такое вот красота.